кустами летають, падли. Полетіли в сторону. Это просто пиздец. Блять, их тут реально дохуя. Вот еще летят. Это пиздец. Это просто пиздец. Уже штук 20 пролетело. Не видно українського герба. Точно російські. Прямо над хатами. Прямо ось над хатами літають, падли. Полетіли в сторону аеропорта. Бомблять аеропорт. Чути, що йде?